Брати і сестри, слава Богу! Приємно є довірити себе в руки того, який знає, що буде завтра. Ми є в руках Господніх. Я дякую Богові, що ми є на місці цьому, і ми слухаємо Слово Боже, слухаємо вірші, пісні, і ми звіряємо своє життя, якщо би сьогодні мене поставити на ту вагу, який я буду зважений перед лицем Господнім. Ми сьогодні маємо гарний день, Бог подарував нам цей ранок, і ми дякуємо йому за це. Вчора вечором ми бачили цей грім, блискавку, коли Бог послав дощ на землю. Ви знаєте, я собі так це все наблюдав і згадав одного брата, який на Україні ще мені розказував, каже, коли є грім чи блискавка, люди дуже бояться, страх обгортає їхнє серце. А він вийшов на дорогу і каже, дякую, брат, вийшов на дорогу і каже, підняв руки свої вверх, і каже, Господи, то ж мій Бог, який він є сильний. І Слово Боже нам говорить, що він прокладає дорогу для дощу. І він також прокладає шлях для блискавки, для грому. І як би я бажав, щоб Бог в сьогоднішній час глянувся над кожним із нас і орошив наші серця. Слово Боже нам каже, він відділив воду, що під твердю і на твердю вона. І як я бажав би, щоб це спрагнене серце сьогодні напилося цієї води живої. І він готовий дарувати цю воду життя. Ми чуємо Слово Боже, ми чуємо вірші, пісні. Бог промовляє до мене і до тебе, тому що ми готуємо себе до того, щоб зустріти нашого Творця, нашого Господа. Слово Боже, я хотів би зачитати, написано так. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю, хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла». В сьогоднішній час Бог бачить кожного із нас, людина не сховається від Нього. Як я бажав би, щоб Бог дійсно споглянув на це серце, яке є втомлене, чи, можливо, зранене. Він є готовий перев'язати рани людські. Він є готовий, щоб потішити засмучене серце. І в сьогоднішній час ми будемо просити Божого благословіння і надалі на продовження цього служіння. Хоча в нас часу залишається досить мало. Я хотів би прочитати далі Слово Боже, воно є написано в посланні до Галатів. Павло пише таке слово, в 3 розділі, 8 і 9 вірш, говориться так. «І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благовістило Авраамові, благословляться в тобі всі народи. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословлені з вірним Авраамом». Слово Боже нам нагадує і говорить за вірного Авраама, і говорить, що у ньому будуть благословені всі народи. Я хотів би звернути нашу увагу за цього чоловіка, тому що Слово Боже нам за нього часто нагадується і говориться, особливо також і в Новому Завіті. Ми можемо бачити, що він Авраам, за Авраама згадується за родовід Ісуса Христа. Також ми бачимо, що коли було слово сказане для Марії, вона у своєму слові, у своєму зверненні, коли була наповнена Духом Святим, також згадувала за Авраама чи Захарій. І в своїх посланнях так само апостол Павло нагадував за Авраама. Авраам був виправданий з віри. Але Слово Боже нам каже, що ті, хто від віри, вони будуть поблагословлені з вірним Авраамом. Я би хотів, щоб кожен із нас, ми просто собі згадали історію за Авраама, коли Слово Боже нам нагадує за нього, в який час він жив. Це написано в книзі «Буття» в 12 розділі. Нам говориться за цього чоловіка, до якого Бог сказав таке слово в першому вірші, говориться, «І промовив Господь до Авраама, вийди з своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу». Ви знаєте, цей чоловік, який жив в домі свого батька з родиною своєю, він жив в той час і він почув таке слово, яке Бог йому сказав, щоб він вийшов від своєї родини, щоб він залишив свій дім, щоб він це все залишив і вийшов звідти. Що цікаво, що це слово було для Авраама сказано якраз перед тим, Слово Боже нам говорить і нагадує за народ, який вирішив построїти Вавилонську башню, коли люди всі разом зібралися і вони вирішили зробити для себе ім'я. І Бог вирішив розпорошити їх з цієї землі. Ми бачимо намір людського серця для того, щоб воно таке є, щоб показати, що вони щось значать, але без Бога. І ось Боже Слово після цього було сказано для Авраама, вийди від родини своєї і з дому свого. І ми, читаючи Слово Боже, читаючи далі, ми бачимо в книзі Ісуса Навина в 24 розділі з 2 вірша,
Ісус Навін говорить таке слово. «Так сказав Господь Бог Ізраїлів, по тім боці річки сиділи були ваші батьки від віків Терах, батько Авраамів та батько Нахорів, і служили іншим богам». Ми бачимо, що Слово Боже нам нашу увагу звертає на те, що батьки Авраама, вони служили іншим богам. Нахор, Терах, вони служили іншим богам, тим богам, яким служили останні люди. Але Боже Слово було для цього чоловіка, щоб він вийшов з цієї землі. Нелегко йому було це, можливо, зробити, але він послухався Божого Слова. Він послухався те, що Бог йому сказав. Він довірився Божим словам. І ми знаємо далі, що Бог, коли мав розмову із Авраамом, в 13 розділі, 16 вірш говорить так, Бог обіцяє йому і каже, я вчиню потомство твоє, як той порох землі. Бог обіцяє йому велике потомство. І далі ми читаємо Слово Боже з 15 розділу, з 5 вірша. І Господь його вивів на двір та й сказав, подивися на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити, і до нього прорік, таким буде потомство твоє. І ми можемо собі звернути увагу на життя цього чоловіка, і собі він, можливо, міг подумати так. В його житті було велике випробування, тому що Бог йому обіцяв, що Бог його благословить, Бог його обіцяв, що він його не оставить. Але немає в нього наслідника, немає в нього дитини, але Бог йому обіцяє, будеш мати велике потомство, подивися під ноги, побач, скільки піску ти бачиш, його ніхто не злічить, таке буде потомство твоє, на зірки подивися, таким будуть діти твої, стільки багато їх у тебе буде. І Авраамові, можливо, було досить тяжко це зрозуміти, але він довірився словам Господнім, проти віри увірував в надії, проти надії увірував у надії. Він повірив Господнім словам. Якщо провірити родовід, подивитися батьків його, які жили до цього, це 9 людей, яких я перерахував, починаючи від Сима, від цей родовід, ми далі можемо бачити таку картину, що ці його батьки, ці його дідушки, прадідушки, які родили синів, яких було наслідство, в середньому можемо взяти такий вік, це в середньому 30 років, і вони вже мали дітей. А ось Авраама цього немає, після 70 років, 80, 90, а дітей в нього немає. І ми можемо побачити, що і в його родоводі, якби він більше переживав за те, як Бог його благословить, як дітей він буде мати, яке насліддя його буде. Але він довірився словам Божим, він довірився тому, що Бог йому скаже, що Бог дасть йому наслідника, що Бог вийде йому на зустріч і йому допоможе. І тому хай би нам Бог допоміг. Ми знаємо цю історію, ми знаємо за життя цього чоловіка Авраама, як він довірився словам Божим. Бог дав йому сина, і цей син був син обітниці. Слово Боже нам нагадує, Слово Боже нам наговорить в посланні Павло своєму посланні до Галатів. Знову ж таки, хотів би звернути нашу увагу. Слово Боже нам нагадує за дітей Авраамових, і говориться так. Написано так, що Авраам, він мав двох синів. Він мав двох синів, одного він мав від рабині, а другого він мав від вільної. І каже, це розуміти треба інакше, бо це є два заповіти. Каже так, що Агар – це є гора Сінай в Арабії і відповідає сучасному Єрусалимові, який є у рабстві, своїми дітьми. А вишній Єрусалим, він є вільний, він мати всім нам. Бо так написано, звеселися, неплідна, ти, що не родиш, гукай та викликуй ти, що в породі не мучилась, бо в полишеної значно більше дітей, ніж у тієї, що має вона чоловіка. Тому ви, браття, є діти обітниці за Ісаком. Але як і тоді, хто родився за тілом, переслідував тих, хто родився за духом, так і само і тепер. Ми чули слово за переслідування, але ми бачимо, як і тепер воно є. Хто родився за тілом, хто родився за духом. Слово Боже нам нагадує, говорить у посланні апостол Павло у своєму посланні до Коринтян. Він нагадує нам і говорить, що так само є перша людина, а є остання людина. І каже так, перша людина – це був Адам. Він нагадує нам за нього. А остання людина – це друга людина із неба, це є Господь. І Слово Боже говорить нам так, який земний, такий є і земні. Який небесний, такий є і небесні.
Дорога церква, дорогий народ Божий, яке моє слово, який ми собі приклад можемо взяти з життя цього праведного чоловіка? Ми можемо бачити, що Бог його благословив, благословив життя його. І в нього були діти, було так багато дітей, подібними до піску, так багато їх було, що ніхто злічити не міг. Це подібно до того, як в його був син за тілом, як від рабині був син. І від Агар, ці люди, які населяли землю, але були діти обітниці, подібні до зірок. Мій висновок є такий, що якщо ми хочемо бути дітьми Божими, ми повинні водитися Духом Божим. Ми повинні розуміти, що ми є діти обітниці. І хай нам Бог допоможе в нашому житті своє життя провірати, своє життя провірити, як ми його живемо в своєму житті, чи до кого ми є подібні в своєму житті, чи ми є подібні до земного, ми думаємо за земне, за те, що в житті в своєму, щоб щось достигнути, чогось приобрести, чогось навчитися, чогось досягнути в своєму житті, якась є ціль і мета, чи ми є подібні до цього небесного, до Господа нашого, Ісуса Христа, до нашого Спасителя. Бо каже, який є земний, такий є і земні, а який є небесний, такий є небесні. Тому хай нам Бог допоможе, бо каже так, зоря від зорі, вона відрізняється славою, а Бог кожну зірку знає і називає її по імені. Так само сьогоднішній час Бог кожного із нас бачить і знає, яке життя ми своє проводимо. Чи ми є подібні до цього небесного, чи ми є подібні до цього земного. Тому хай нам Бог у цьому допоможе, щоб ми собі взяли добрий приклад, тому що Слово Боже нас ободрає, Боже Слово нас навчає, говорить, що ми є діти обітниці. І взявши приклад від Авраама, як життя він своє прожив у своєму посланні до євреїв, в 11 розділі Слово Боже нам говорить так, що він, Авраам, він був покликаний на місце, яке мав прийняти в спадщину, послухався і пішов. І не відаючи, він не знав, куди йде. Вірою він перебував на землі обіцяній, як на чужій, і проживав у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці. Бо чекав він міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. В русській мові говориться «художник і строїтель». Знаєте, дуже багато і гарних місць на землі. Ми, проїжджаючи по Америці, бачили дуже гарні місця, які Бог сотворив. Чи Ніагарський водопад, чи цей Гренд Кеньйон. Коли бачиш, хто це все міг створити. Людина би ніколи так цього не зробила, настільки Бог, як вірний цей художник, як строїтель. Настільки він гарно все зробив для людини, щоб людина в цьому бачила красу, силу Божу. Але говориться так за Авраама. Він проживав на обіцяній землі, як на чужій. Ви знаєте, проживаючи на цій землі, ми так само, ми є в гостях. І ми повинні розуміти, що ми є гості на цій землі. Ми є гості тут, а де ми проживаємо. І ми вічно тут жити не будемо. Але щоб Бог нам дав сили і мудрості зрозуміти, він є цей художник, наш Бог. Настільки він гарно це все зробив, а ще тим більше приготував у небі для нас. Не раз я дивився, як оцей художник стоїть і малює якусь картину дуже гарну, природу дуже гарно малює, настільки він гарно це все відмальовує. А наш Бог, він є художник, і він набагато гарніше все сотворив і зробив для нас. Він приготував небеса для нас. Він приготував те місце, що каже, коли я там приготую, я прийду і візьму вас до себе, щоб де я, і ви були зі мною. Тому хай нам Бог у цьому допоможе, щоб ми мудро проводили цей час. Мудро проводили цей час, який нам Бог подарував на цій землі. Я хотів би просто згадати ту історію, коли ця історія є за багача і за Лазара, коли цей багач, побачивши Авраама, він сказав до нього, отче Аврааме, звернувся до нього і просив його, щоб йому допомогти, потім згадав за своїх братів. А ось слова Авраама були такими, ти знаєш, ти за життя своє прожив і мав багато чого доброго, а цей бідний чоловік, цей Лазар, багато лихого, тепер ти, каже, тут мучишся, а він тут радіє. Який приклад собі ми можемо з цього взяти, з цих слів Авраама, коли він сказав, приклад тому, щоб Бог, коли ми живемо і маємо доступ до того, щоб мати багатство чи розкоші, щоб Бог нам дав мудрості правильно розпоряджатися тим всім, що ми тут маємо. Ми чули, слово Боже, за тих людей, які цього не мають, переживають переслідування, гоніння, але вони наближаються до свого Бога, вони серцем своїм линуть до Нього, вони життя своє віддають і кладуть заради віри в живого Бога.
Бог нам дав цей час, ми не знаємо, що завтра буде, але ми є в руці Господній. Ми довіряємося Йому, і ми знаємо, що в Його руці. Хай Бог нам дасть мудрості розпоряджатися правильно тим всім, що Він нам дає, у тому, щоб поправляти свого світильника, у тому, щоб поправляти своє життя. Ми є тут на землі, для нас Бог дав цей час, і ми маємо цей час для того, щоб себе приготувати, бо там уже воно буде пізно. Тому хай нам Бог цьому допоможе, щоб ми стремилися до того, що вгорі, щоб ми думали про те, що є вгорі. Думайте про те, що є вгорі, думайте про духовне, як назидати свого духовного чоловіка, щоб серце моє і твоє наповнялося Словом Божим, присутністю Божою, бо ми є діти Його. Він кожного із нас полюбив, життя своє віддав за мене і за тебе, щоб ми ним жили, радувалися і готували себе до великої зустрічі. Мої очі побачать мого Спасителя, я побачу Його, я побачу ті руки, які були простягнуті для того, щоб вони були пробиті. Я побачу ту любов в його очах. Хай Бог нам цьому допоможе. Хай Господь нас приготує і допоможе кожному із нас слідувати за ним, бути вірними йому у всьому. Йому слава і хвала, хай буде повіки. Амінь.